Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Минулого літа компанія DeepCool презентувала свій новий корпус Matrix Mesh 4FS. 4FS приставка означає, що в цьому корпусі йде 4 вентилятори з ось таким привабливим підсвічуванням, що дійсно круто, оскільки ігровому корпусу це додає тільки плюсів. Звичайно, є різні модифікації з різною кількістю вентиляторів, але саме ця моделька в мене ось в такому виконанні. Давайте поглянемо, що в цю модель поміщається, наскільки якісно вона виготовлена, та і взагалі детально все протестуємо. В принципі, як ви полюбляєте. Тому натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, ну а ми погнали далі. Коли постає питання знайти низьку ціну в мережі інтернет, тут на допомогу завжди приходить Е-каталог. В першу чергу, зручно знайти потрібний товар за допомогою декількох кліків та отримати велику кількість пропозицій з низькими цінами. Крім цього, Е-каталог має прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Е-каталог не робить ніяких націнок. Ви просто бачите всі пропозиції і купуєте там, де вам зручно. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та головне детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Якщо хочете дізнатися, що саме зараз ціна на пристрій є найдешевшою, раджу скористатись функцією динаміка цін. Вона дає зрозуміти, чи магазин не зробив штучну акцію з підняттям, а потім опусканням ціни. Посилання для вас в описі під відео. Корпус формату Middle Tower підходить для установки всіх видів материнських плат. Для його створення використали три матеріали – метал, пластик та скло. Модель випускається лише в чорному кольорі, проте вентилятори з підсвічуванням розв'язують це питання. Фронтальна панель відразу виконує декілька функцій, вона представлена у вигляді металевої сітки з дизайнерським оформленням. Відповідно, служить як дизайн, забезпечує кращу вентиляцію та запобігає потраплянню пилу чи інших дрібнин часток всередину корпусу. Вона поділена на три відсіки, кожен з яких призначений для 120-мм вентилятора. В результаті під час роботи, коли вентилятори світяться, корпус виглядає естетично завершеним. Порти та кнопки розташовані в правій частині верхньої панелі. Користувач отримує два USB 2.0, один USB 3.0 та окремі аудіорозйми для навушників та мікрофону. Оточують порти дві кнопки увімкнення та перезапуску. Переплутати ви їх точно не зможете завдяки розмірам та дизайну. Тут же знаходиться вентиляційна щітка з пиловим фільтром на магнітах. Розташування компонентів на задній панелі абсолютно стандартне. Блок живлення встановлюється знизу. Є 7 горизонтальних слотів розширення, 6 з яких з одноразовими заглушками та один з багаторазовою. Відеокарта встановлюється вертикально, місце для неї прикрите багаторазовою заглушкою і має виріз під інтерфейси материнської плати. Та решітку вже встановлено 120-мм вентилятор з LED-підсвічуванням. Коли вже пішли по цій траєкторії, то на черзі дно корпусу. Воно має 4 прямокутні ніжки з антивібраційним накладками. Під блоком живлення є вентиляційна решітка з пиловим фільтром, який просто засовується в пази. Залишилось у нас з вами лише бокові панелі, права як завжди чиста, а ліва представлена загартованим склом товщиною 4 мм з легким тонуванням. Скло монтується за допомогою гвинтів з м'якими прокладками між ними. Воно не виконує функції дверцят, це повноцінна бічна панель. Для заміни компонентів системи її потрібно повністю знімати, гвинти викручуються навіть просто рукою, тому це не займає багато часу. Через матеріал ця панель збирає відбитки пальців та з часом пил, тому її потрібно протирати. Що стосується всього корпусу, за ним догляд не такий важливий, адже матова поверхня не така вимоглива. Дизайн корпусу повністю відповідає сучасним стандартам. Він виконаний дійсно якісно, і найголовніше те, що тут нічого не скрипить, бокові стінки не прогинаються. Помітно, що виробник підійшов з увагою до деталей та виконав цей корпус з дійсно якісних матеріалів. Хоча корпус має невеликі габарити, його внутрішній простір дозволяє встановити материнські плати формат EITX, ATX, Micro-ATX та Mini-ATX. Тобто можливостей у вас дійсно широкі. Попереду вже встановлені три 120-мм вентилятори, є простір для установки радіатора, системи рідинного охолодження розміром до 60 мм. Вентилятори відповідають за забір свіжого повітря, корпус. А той, що стоїть позаду, виводить вже гаряче повітря назовні. Швидкість обертання крильчатки може бути від 500 до 1500 обертів за хвилину. Цей показник можна регулювати, при цьому рівень шуму максимально досягне 27 дБ, що на сьогодні є нормальним показником. Місця для двох додаткових вентиляторів є під верхньою панеллю, туди можна ж закріпити радіатор системи рідинного охолодження. Зона блоку живлення відділена металевим кожухом з прорізами для прокладки кабелів. Розмір блоку живлення не повинен перевищувати 170 мм. Разом з ним в спеціальному кошику можна закріпити 2,5-дюймових або 3,5-дюймових накопичувачі. Ще місця для двох накопичувачів 2,5 дюйми є на панелі, куди кріпиться материнська плата. З іншої сторони є ще дві змінні корзини для двох 2,5-дюймових накопичувачів.
тисячі. А в результаті ви можете укомплектувати цю систему аж 6 накопичувачами, що для такого невеличкого корпусу це дійсно круто. Довжина відеокарти не повинна перевищувати 370 мм в горизонтальному положенні, а максимальна висота кулера 160 мм. Для прокладки кабелів доступний простір у 2,5 см, а кабелів дійсно буде багато. Врахуйте вентилятори, які підключаються у форматі Molex до блоку живлення, кабелі для роботи USB-портів, аудіорез'єми та кнопки зі світлодіодною індикацією. Проте, не звертаючи увагу на стільки кабелів, їх товщину можна точно сказати, що організувати розміщення кабелів розумно, і при цьому зберегти гарний інтер'єр системи можна. Для цього є велика кількість вирізів під кабелі по всій панелі. Монтаж всіх елементів системи не забирає багато часу. Якщо ви знайомі з системою і чітко розумієте, що і як робити, на це піде не більше 30 хвилин. Обидві бічні панелі знімаються, передня сітка знімається разом з пластиковою рамкою. До речі, аби це зробити, навіть не обов'язково демонтувати скляну панель. Тому не лише для монтажу, а й для чистки фронтальна частина знімається легко і швидко. В результаті ось так виглядає наша зібрана система, що в темряві, що при денному освітленні дуже круто. В результаті ось так виглядає наш корпус, що в темряві, що при денному освітленні дійсно круто. Deepcool Matrix 50 Mesh 4FS – це дійсно ігровий корпус, який розв'язує руки своєму власнику, оскільки дає змогу встановити будь-яку материнську плату. Загалом є всі можливості для створення потужної ігрової машини, і що найголовніше, цей корпус коштує зовсім небагато, що для таких параметрів це дійсно круто. Ну і звичайно, ви можете вибрати ось таку модифікацію з встановленими вентиляторами з підсвічуванням, що точно додасть лише хорошого охолодження до вашої збірки і, звичайно, привабливого зовнішнього вигляду. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал та натискати на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.